На вулиці Інтернаціоналістів під час комендантської години патрульні зупинили автівку Volkswagen Jetta. 52-річний кермувальник мав ознаки алкогольного сп'яніння, втім спочатку переконував інспекторів, що не вживав. Та огляд він усе ж пройшов на місці зупинки. Прилад Драгер показав результат 1,58 проміле, що майже у 8 разів перевищує допустиму норму. На водія склали адміністративний протокол та відсторонили від керування.